Найстаріший документ на виставці датується 1945 роком. Це видання організації українських націоналістів, яка тоді боролася проти двох імперій. Отже, друкарні були підпільними, і це можна вважати самовидавництвом, розповідає завідувач Тернопільського історико-меморіального музею політичних в'язнів Володимир Бірчак. Поряд із самвидавівськими підпільними газетами на виставці можна побачити друкарську машину тих часів і унікальні шрифти. Тому у нас є цікава історія, як повстанці села Кордашів, в селі, яке недалеко від них знаходився військомат, це Катеринівка, колишній Катербург за німецької окупації. Вони зробили напад на військомат і, власне, під час нападу викрали ці шрифти для підпільної друкарні. Цікаво, що загорнутіші шрифти були в такі так звані учетні карточки військовослужбовців. Власне, повстанці там їх зберігали. Це, власне, також оригінальний експонат, який в нас представлений. В експозиції також представлені самвидавівські газети кінця 80-х. Початку 90-х років. Це видання Народного руху за перебудову «Тернове поле», Української національної асамблеї «Замкова гора», Спілки української молоді «Смолоскип» та інші. Також є ряд видань Литовського руху за перебудову. Я знаю, тут ряд поетичних речей, які від серця йшли до серця. Тут є прекрасні матеріали. Бачите, тоді ніхто не думав ні про посади, ні про піар. До речі, кажучи так, це просто десь був порив такий український, чистий і душевний. Не тільки тих, хто видавав газети у підпіллі, і тих, хто дописував, переслідували антиукраїнські режими. Страждали і ті, хто читав підпільну пресу. За це людям загрожували роки ув'язнення. Та на заборону зважали рідко. Газети переписували, а також інформацію передавали усно. Вона вже була переписана від руки іншими людьми, передавалася з хати в хату. І буквально через пару днів ця інформація доходила до всієї громади. Це було найважливіше, тому що ні радіо, ні телебачення не було. Але навіть якби воно було, все рівно Україна не була вільною, вона завжди була під окупацією, або фашистською, або радянською. Експрес-виставку підпільних газет усі охочі можуть оглянути у Тернопільському історико-меморіальному музеї політичних в'язнів впродовж червня.